Доброго ранку, 8 година. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 7 серпня. В студії для вас працює ведуча Світлана Поробок. Міський пляж обласного центру відповідає санітарним нормам. Такі результати дослідження оприлюднені Хмельницьким міськрайонним відділом державної установи «Хмельницький обласний лабораторний центр МОЗ України». Про це повідомив завідувач відділу Олександр Рибак. За його словами, на дослідження відібрали зразки поверхневих вод лівого берегу Південного Бугу. Результати показали індекс лактозопозитивних кишкових паличок у воді в межах допустимих норм, а патогенні мікроорганізми, такі як сальмонела, не виявлені, що відповідає санітарним правилам за показниками епідемічної безпеки. Сьогодні призупинять рух автомобільного та громадського транспорту у Хмельницькому на частині Старокостянтинівського шосе. Про це повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, частину дороги перекриють сьогодні з 21 до 6 ранку 8 серпня. Рух обмежить у зв'язку із залаштуванням асфальтобетонного покриття від вулиці Водопровідної до вулиці Прибузької, включно із перехрестям. Рух автобусних маршрутів номер 19, 29, 29А, 49 та 49А змінений у напрямку руху до мікрорайону Озерна вулицями Шевченка, Свободи, Зарічанська, Старокостянтинівське шосе та проспект Миру. Рух тролейбусних маршрутів номер 3, 5, 10 та 63 у цей час скасовано. Зі сріблом чемпіонату світу з водних видів спорту, що відбувся в Кореї, повернувся рівнянин Михайло Романчук. З нагородою він попрямував до Хмельницького, де за нього вболівала дружина – легкоатлетка Марина Бех-Романчук. В обласному центрі у подружжя спільні тренування, каже Анастасія Збородова. У перерві між змаганнями Михайло Романчук зі своєю дружиною Мариною Бех-Романчук разом тренуються на стадіоні Поділля у Хмельницькому. Михайло розповідає, що займається спортом 6 років, а зараз рекордсмен України та чемпіон світу з плавання. Додає, що через завантажений графік мало часу проводять разом та рідко їздять підтримати на змаганнях одне одного. У нас просто такі графіки, що, наприклад, коли в мене змагання, то в неї тренування, коли в неї змагання, то в мене тренування, і ми завжди в різних країнах, тому це досить тяжко. Єдиний раз момент, коли два моменти було, коли вона до мене приїхала в Данію на чемпіонат Європи на короткій воді, де я виграв, і я до неї приїхав в Берлін на чемпіонат Європи, де вона Марінка була другом. Михайло каже, що перемогти у чемпіонатах легше, коли є підтримка дружини. Звичайно, один одного підтримуємо, тому що без такої підтримки дуже тяжко щось зробити самому, а так один одного підтримуємо. Тренуватися двом краще, ніж одному? Звичайно, набагато легше. Ну, тим більше, що в мене зараз іде зміна діяльності з води на сушу, то для мене це трошки непривично. Марина Бех-Романчук – учасниця та фіналістка літніх Олімпійських ігор 2016 року та призерка й чемпіонка міжнародних змагань. Її тренер Вадим Крушицький розповідає, що у легкоатлетки зараз інтенсивне тренування до чемпіонату України та світу. Цього сезону в нас, в принципі, вже за спиною є бронзова медаль чемпіонату Європи в закритих приміщеннях у Глазго, Великобританія, бронзова медаль других європейських ігор індивідуально і золото командних. У нас взагалі по графіку є ще відбірковий чемпіонат України до чемпіонату світу і безпосередньо чемпіонат світу у Катарі. Тому зараз іде цілеспрямована підготовка до цих змагань. Вадим Крушицький розповів, що рекордний стрибок довжину Марини Бех-Романчук – 6 метрів 93 сантиметри на відкритих стадіонах і 6 метрів 85 сантиметрів у закритих приміщеннях. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Ефір каналу «Я Поділля» продовжить в твій ранок. Ми з вами зустрінемося о 8:30.